Ми знаходимося у Теребовлі на вулиці Січових Стрільців. Тут на території військової частини А-32-15 вже завершили будівництво та облаштування трьох казарм для військовослужбовців. За проектом Міністерства оборони у кожній з них може розміститися 125 людей. Будували та облаштовували три казарми рік і 7 місяців, розповів бригадир будівельної компанії Олександр Думанський. Він завів нас в один із гуртожитків. Система блочна, 2 кімнати направо, наліво, по 5 чоловік. Це кімната для військовослужбовців. Кімната для особового складу на 5 чоловік. Кожному є по шкафчику для одягу, шкафчик для особових речей, стіл і 5 крісел. На один блок у казармі – 1 душова кабіна. У ній 2 бойлери об'ємом 100 літрів, 2 умивальники, 2 дзеркала та сушарка для рушників. Також у блоці – туалет. Також тут є електросушилка, полотенце, умивальник, дзеркало, і дорогі бачки. На кожному поверсі – 1 кухня для особового складу. Вона передбачена для 15 людей. Також на поверсі є кімната для прання, де до кінця тижня мають обладнати 4 пральних машинки, кімната для сушіння та пресування одягу. За словами бригадира Олександра Думанського, в кожній кімнаті, кухні та інших приміщеннях казарми встановили спеціальну систему оповіщення. Кожна кімната обладнана пожежною системою. Є громкоговоряща зв'язь, яка сповіщає особовий склад про пожежу, про евакуацію, куди евакуатися, які двері, куди виходити. Опалюватимуть казарми в зимовий період власною котельнею, яка знаходиться на території військової частини. У ній встановили 3 нових твердопаливних котли. Працюють на вугіллі, дровах і брикет торф'яний. Принцип роботи – закидається тверде паливо. Закривається задвижка і відкривається, включається автомат. Автомат настроєний на дану температуру до 100 градусів. Виставляється відповідна температура і при досягненні температури відповідної котел автоматично відключається. Коли мають заселити військовослужбовців у казарми, розповів пресофіцер військової частини А-32-15 Юрій Кульпа. Відомо, що казарми вже здаються в експлуатацію, помаленьку вони перейдуть на баланс військової частини. Як тільки особовий склад повернеться з району проведення операції об'єднаних сил, ми одразу ж їх раду зустрінемо і запросимо до проживання у нових помешканнях. Начальник квартирно-експлуатаційного відділу Тернополя Валерій Маланчук розповів, в Україні з 2017 року будують 184 таких казарми для військовослужбовців контрактної служби. На Тернопільщині їх буде 9. Тернопіль, значить, збудовано вже 2 казарми місто Броди, на виході 2 казарми Теребовля, 3 казарми Теребовля, Чертківський гарнізон 2 казарми в листопаді місті здачі і розпочато будівництво в Тернополі 2 казарм. В середньому 1 казарма плюс-мінус обходиться порядка 16 мільйонів. Тобто це від початку будівництва і під ключ з меблями, з обладнанням, з усім. Замовником будівництва виступає Західне територіальне квартирне управління міста Львів. Це будівництво казарм. Будівництво, реконструкція мереж, які підходять до цих казарм – це наша відповідальність. При готовності об'єкта Західне ТРКО передає нам на баланс цю будівлю, і ми вже на відповідальне зберігання та утримання передаємо командиру частини. Тобто командир частини вже буде повним господарем цих казарм і буде вирішувати, хто там де проживати. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.